І зараз з нами на телефонному зв'язку перебуває голова екологічної групи Печеніги Сергій Шапаренко, якого ми, власне, і спитаємо про екологічну ситуацію, і, власне, про те, як аміак може вплинути на організм людини. Пане Сергію, ви нас чуєте? Так, добрий вечір. Добрий вечір. У мене до вас перше запитання. Наскільки небезпечний аміак для людей і для навколишнього середовища? Які наслідки може мати ця аварія? В великій кількості аміак дуже небезпечний. Як він впливає на здоров'я, можна зрозуміти, хто хоч раз нюхав нашатирний спирт. Отака дія, яку робить нашатирний спирт, ну, в невеликій концентрації, першіння в горлі, така гостра дія. Те ж саме робить аміак в концентрації великій. Тобто, перш за все, при сильному отруєнні аміака окислюються дихальні шляхи, дихальна система та різні, ну, слизові оболонки, тобто, в першу чергу, очі. Ще в більших концентраціях він може впливати негативно і на нервову систему до галюцинацій і може приводити і до смертельних випадків. Ну, що, в принципі, і відбулося цього разу в Горлівці. Скажіть, на навколишнє середовище вплив такий самий, як налити нашатирного спирту десь. Так він і впливає. Тобто аміак досить швидко з атмосфери зв'язується із водою і випадає таким нашатирним дощем, який має високу щелочність зараз. Тобто, в принципі, відбувається отруєння, скажімо так, навколишнього середовища, правильно? Ну, забруднення, скоріше, я б назвав. А скажіть, а що потрібно було зробити взагалі працівникам заводу, які були на місці події? Адже ми на відео могли усі разом бачити, що люди просто стояли і спостерігали за ситуацією. Ніхто не намагався ні втікти, ні закрити обличчя, ні закрити рота і так далі. Ну, я цього відео не бачив, я не знаю, як його прокоментувати, не бачу і зараз. Наскільки я розумію, у робітників заводу є свої інструкції, які приписують в таких випадках швидко одягати протигази. І ті люди, які загинули, як я можу судити з повідомлень з інтернету, вони просто протигази надіти не встигли. Власне, про це і говорила Олександра Кужель, народний депутат, яка перебуває зараз у Горлівці. Пане Сергію, у мене ще, ну, мабуть, останнє запитання до вас, як до еколога. Скажіть, будь ласка, от підприємства, які використовують у виробництві такі небезпечні речовини, як аміак, на вашу думку, де вони мають знаходитися? В межах міста? Чи взагалі ці підприємства варто виносити за межі міста для того, щоб була безпека для людей, які проживають? Ну, розумієте, в будь-якому випадку такі речовини, особливо великі ємності з ними, треба виносити за межі населених пунктів. Але, ну, треба розуміти, що мова йде про Горлівку, про Донбас, де цілеспрямовано багато років радянської влади будувалися такі будівництва. І про безпеку людей в той час думали в останню чергу. То виносити їх треба, але досить часто такої змоги нема. І крім цього, наскільки я знаю, схему Горлівки, стирол і так знаходиться на її межі. Так, дійсно. Дякуємо вам, пане Сергію. Нагадаю, це був Сергій Шапаренко, голова екологічної групи Печеніги. Ну, а я хочу додати, якщо можна, тому що знайшла ще одну думку, ну, вірніше, не думку, а, скажімо так, уточнення. Юрій Костюченко у коментарі газети «День», це кандидат фізико-математичних наук, доцент кафедри землезнавства університету імені Тараса Шевченка, розказав про те, що аварії з аміаком достатньо розповсюджена річ. Виявляється, щороку їх трапляється близько 300 у світі. 300 у світі, насправді, ну... Я думаю, що, принаймні, як каже пан Сергій, принаймні,
протигази або хоча б якісь захисні маски на підприємстві повинні були бути, якщо люди працюють з аміаком. Зараз знову почнуть про це говорити, так.